ми продовжуємо. І зараз на цій сцені має виступати взагалі талановите покоління. Як говорить моя бабуся, покоління тік-таку. А я говорю, тік-току, бабуся. Так. А я гадаю, що у нас не всі тінейджери і не вся молодь ще спить, тому що Новий рік ще не наступив. Тому зараз на сцені гурт Хая Файв. Вітаємо! Глядачів з Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай 2021 рік буде наповнений позитивом та позитивними емоціями. Мрійте, і нехай усі ваші мрії збуваються! З Новим роком!